дії у разі терористичного акту, перестрілки, захоплення транспорту. Терористичний акт. Основні заходи щодо запобігання можливого терористичного акту. Перше. Не торкайте у вагоні поїзда, під'їзді або на вулиці нічийні пакети, сумки. Не підпускайте до них інших. Повідомте про знахідку співробітника поліції. Друге. У присутності терористів не виказуйте своє невдоволення. Утримайтеся від різких рухів, лементу і стогонів. Третє. У разі погрози застосування терористами зброї лягайте на живіт, захищаючи голову руками, подалі від вікон, засклених дверей, проходів, сходів. Четверте. Використайте будь-яку можливість для порятунку. П'яте. Якщо відбувся вибух, вживайте заходів щодо недопущення пожежі та паніки. Надайте домедичну допомогу постраждалим. Шосте. Намагайтеся запам'ятати прикмети підозрілих людей і повідомте їх прибулим співробітникам спецслужб. Дії під час перестрілки. Якщо стрілянина застала вас на вулиці, відразу ж ляжте і озирніться. Виберіть найближче укриття і проберіться до нього, не піднімаючись у повний зріст. Укриттям можуть слугувати виступи будинків, пам'ятники, бетонні стовпи або бордюри та канави. Пам'ятайте, що автомобіль – не найкращий захист, тому що його метал тонкий, а пальне – вибухонебезпечне. За першої нагоди сховайтеся у під'їзді будинку, підземному переході. Дочекайтеся закінчення перестрілки. Проводьте заходи для порятунку дітей. За необхідності прикрийте їх своїм тілом. За можливості повідомте про інцидент співробітникам поліції. Якщо у ході перестрілки ви перебуваєте у будинку, укрийтеся у ванній кімнаті і ляжте на підлогу, тому що перебувати у кімнаті небезпечно через можливість рикошету. Перебуваючи в укритті, стежте за можливим початком пожежі. Якщо пожежа почалася, а стрілянина не припинилася, залиште квартиру і сховайтеся в під'їзді, далі від вікон. Дії у випадку захоплення літака, автобуса. Якщо ви виявилися в захопленому літаку або автобусі, не привертайте до себе уваги терористів. Огляньте салон. Визначте місця можливого укриття на випадок стрілянини. Заспокойтеся. Спробуйте відволіктися від того, що відбувається. Читайте, розгадуйте кросворди. Зніміть ювелірні прикраси. Не дивіться в очі терористам. Не пересувайтеся по салону та не відкривайте сумки без їхнього дозволу. Не реагуйте на провокаційну або зухвалу поведінку. Жінкам у міні-спідницях бажано прикрити ноги. Якщо представники влади почнуть спробу штурму, лягайте на підлогу між кріслами і залишайтеся там до закінчення штурму. Після звільнення негайно залиште літак або автобус, тому що не виключена можливість його замінування терористами і вибуху парів бензину. Якщо ви стали жертвою телефонного терориста. Перше. Подзвоніть з іншого телефону, мобільного від сусідів, на вузол зв'язку і скажіть причину дзвінка
своє прізвище, адресу та номер свого телефону. Друге. Намагайтеся затягнути розмову та записати її на диктофон, чи дайте послухати свідкам, сусідам. Третє. Одночасно з розмовою і записом на диктофон друга людина дзвонить з іншого телефону на вузол зв'язку, а потім в поліцію за телефоном 102 для термінового затримання того, хто телефонував. Четверте. Напишіть заяву начальнику відділення поліції, на території якого ви проживаєте, для прийняття необхідних заходів. П'яте. Поліція за запитом на вузол зв'язку отримає номер телефону, адресу, прізвище того, хто дзвонив, і вживатиме необхідні заходи.